Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу, Христос посеред нас. П'яту неділю Великого посту Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобної матері нашої Марії Єгипетської. Життя її склав святитель Софроній, патріарх Константинопольський, з якого ми довідомось про таке, що в одному з палестинських монастирів жив один старець, іеромонах, тобто монах-священник на ім'я Зосима. Ще з дитинства, каже нам передання, він був відданий монастир своїми батьками, де виховувався в страсті, побожності і любові до служіння Богові. В цьому монастиря Зосима ніколи нікуди не виходив, а день і ніч старався служити Богові і досяг великих ступенів духовності. Але ось одного разу він, коли молився, прийшла йому така думка. Він спитав Господа: «Господи, чи є десь пустелі така людина, показати мені інший шлях, ще якесь інше вчення чи іншу дорогу, яка веде до тебе?» І ця думка стала час від часу посіщати преподобного старця. І ось одного разу він почув голос від Бога, який сказав: «Зосима, ти добре підвизався, але якщо хочеш побачити те, про що благаєш, залиши свій монастир і йди в монастир, який знаходиться за Йорданом». І Господь вказав путь, і Зосима тут же відправився в далеку дорогу. Коли він знайшов цей монастир і постучався в двері, йому відкрив привратник, і Зосима попросився, щоб зустрічі з настоятелем монастиря. В цьому монастирі був настоятель Іоанн, який з радістю зустрів цього старця. Зосима ж приніс йому поклон, як подобає монаху, і після розмови, в якій Іоанн, настоятель, спитав нього: «Для чого ти, брате, прийшов сюди?» То Зосима сказав, що я прийшов, щоб знайти велике духовне вчення. І старець цей, настоятель цей храму цього, сказав: «Добре, брате, залишайся з нами». Цей монастир був далеко поставлений від людей. Навіть люди не знали зовсім, де він знаходиться. Але монахи, які були там, були великими подвижниками. Вони багато трудились Богові в одночі своєї молитви до престола Всевишнього. В цьому монастирі був дивний звичай. Кожного року під час Великого посту монахи всі звершали літургію божественну, причащались тих дарів, і потім, залишаючи стіни монастирські, відправлялись в пустелю. Відправлялись всі, в монастирі залишались тільки двоє, але не для того, щоб зберігати якісь цінності, бо ніяких матеріальних цінностей в монастирі не було, а для того, щоб не залишати молитви перед престолом Всевишнього. І ось монахи, кожен взявши собі то трошки їжі, хтось трошки хліба, хтось пареного зернятка, хтось фіників, кожен відправлявся в різні місця, і ніхто ніколи ні з ким не зустрічався. Якщо бачив брата десь свого здалеку, то тут же розходився в інші сторони. І так проводили свій цей подвиг духовний аж до вербної неділі, яку і ми з вами, браті і сестри, будемо святкувати 6-го тижня Великого посту. І ось Зосима, як і всі інші, також залишив стіни монастиря і відправився в пустелю. Він дуже довго йшов, роздумуючи, для чого Бог послав його в це місце і з чого він сподівається побачити. І ось коли він
ставши на молитву, прихилив свої коліна, він побачив, як ніби тінь якусь. І Зосима перелякався. Він думав, що це якісь, може, нечиста сила, наводження якісь наводить. Але коли звершив молитву, страх відійшов. І він побачив, що це не просто тінь, що це якась постать людини. І Зосима пішов за цією людиною, і він погнався, і довго гнався. І коли зупинились, ця людина сказала: «Зосима, зупинись, бо я жінка, як ти бачиш, що нога, що мені нема чим прикритись свою срамоту». І Зосима зупинився і був вражений, звідки вона знає його ім'я. І ця жінка сказала: «Старцю, дай мені прикритись чимсь». І Зосима дав їй свій верхній одяг. І потім в них відбулась дивна розмова, в якій Зосима дізнався про життя цієї святої. Він був дуже вражений, коли почув про те, що свята йому розповіла. А розповідь її була такою. Вона сказала, що народилась вона в Олександрії і дуже рано, 12 років, залишила батьківський дім і пішла в світ, але там вона перейнялась таким гріхом, як гріхом блуда. Вона насолоджувала плоть свою цим великим гріхом розврату і цим дотримувала задоволення. І каже вона: «Не думай, що я робила це для того, щоб здобути якісь цінності чи придбати якісь скарби. Ні. Оце була єдина втіха в цьому». І ось одного разу, каже свята, вона побачила, як багато людей сідали на човен і відправлялись до Єрусалиму. І вона послідувала за юрбою цих людей. І, сівши в корабель, відправилась в Єрусалим, де в цей час святкувала свято Возвиження Чесного Жертворящого Христа Господнього. Але коли прийшла до стін храму, то не могла війти, бо якась невидима сила відкидала її. І попитки, які вона робила, весь час увінчались тим, що вона не могла війти в храм. Але коли вона підняла очі свої і побачила ікону Божої Матері і зрозуміла, що це за гріхи її, що через це вона не може війти в храм разом з усіма людьми. І тоді вона, преклонивши коліна, почала просити прощення Божої Матері. Вона благала і казала: «Мати Божа, я знаю про сина твого, я знаю, що я грішниця, але знаю те, що Бог прийшов ради грішників, що всякий, хто покається, Бог простить його. Поможи мені змінити моє життя». І тільки після тої молитви вона війшла в храм. І, каже, вона приклонилась до Древа Господнього і багато молилась, а коли вийшла, знов стала на коліна і просила Божої Матері, що та допомогла їй змінити її життя, щоб і вона могла навернутися до Бога. І після молитви почула голос, який сказав: «Іди в пустелю, і там спасешся». І ось, каже Марія, вона відправилась до пустелі, відправилась за Йордан. І остання зустріч, її зупинка була її в храмі Іоанна Предтечі Хрестителя, де вона і сповідалась, причастилась дарів Христових, і після того пішла в пустелю. І ось сказала вона, що в пустелі була 37 років, 17 років з яких Марія проводила в великих скорбях, що постійної оці думки і спогади про майбутнє постійно спокушали її. І вона тільки коли зверталась до Божої Матері, тільки тоді вона позбавлялась від усіх своїх спогадів. Але далі, після 17 років, вона відчула оту радість молитви. Вона відчула радість перебування з Богом і життя в Бозі. І не холод, не жара, які бувають в пустелі, не те, що нестача їжі, нічого не зупиняло її. І після цієї розповіді Зосима, павши на коліна, просив неї благословення, але вона сказала: «Ти мене благослови, ти єрей, ти священник, ти стоїш перед престолом Бога Всевишнього». І Зосима сказав: «Ні, ти, мати, благослови мене,
і довго так вони просили один одного пробачення і прощення, благословіння. Після чого Марія сказала: «Добре, Бог, який все бачить, Бог вселюблячий, хай благословить тебе». І почали молитись. І коли молили, Зосима побачив, що Марія піднялась якби над землею, на п'ять землі, піднялась, і он, він побачив, як на воздусі вона вознесла молитву. І страх на нього напав. Ця розповідь, браті і сестри, і подальше, життя є дійсно прекрасне. Життя є чудове, і ви будете здивовані, наскільки людина може низько пасти і як високо може піднятись в Господі. Тому, браті і сестри, ця неділя і присвячуйтесь великій святій. Сьогодні Господь закликає через життя цієї святої і нас з вами, браті і сестри, роздумати над своїм життям. Щоб і ми заглянули в надри своєї душі, що ми там побачимо, як ми живемо і з чим ми йдемо. І тоді, браті і сестри, коли людина над цим роздумає, можливо, і ми трошки змінимось і станемо хоча б добрішими один до одного, хоча б трошки станемо жити так, як того хоче від нас Бог. Я бажаю вам, браті і сестри, також цієї милості і радості Божої, щоб і ми слідували за Господом, щоб і ми в цій радості зустріли свято Воскресіння Господа нашого, якому слава на віки вічні. Амінь. Христос посеред нас. Слава Ісусу Христу!